Доброго дня усім. Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Міцний імунітет хотіли би мати усі, абсолютно без виключення. І він дійсно допоможе нам впоратися з будь-яким вірусом. Що ж робити для того, щоб наш імунітет і справді був міцним? Саме з цим питанням ми звернулись до Леоніда Парахніча, голови обласної спілки гомеопатів. І ми спробуємо з'ясувати, що ж робити з нашим імунітетом. І як так його сформувати? Зараз весна, і дійсно хочеться, щоб наш імунітет був міцним, щоб він витримав усі навантаження, і щоб ми не захворіли. Дуже рада бачити вас у нашій студії. Вітаю. Тому, що ж робити, як його формувати правильно? Чи є рекомендації зараз, можливо, враховуючи вже ті випадки вірусних захворювань, від фахівців-спеціалістів, які працюють з цим питанням? Ну, імунітет, взагалі, це не сприйнятливість організму до інфекційних факторів, які визивають захворювання. Є специфічні способи захисту імунної системи і неспецифічні. Специфічні – це щеплення. Про них ми не будемо розмовляти, а нас, як глядачів, цікавлять більше неспецифічні способи підвищення імунітету. Взагалі, це не так просто. Це дуже, насправді, складна тема і серйозна. І часто вона зводиться до прийому якихось там імуностимуляторів або вітамінів. Насправді, це багато така поверхова проблема. По-перше, імунна система, вона знаходиться під центральною нервовою системою, під ментальною нашою сферою. Для того, щоб був міцний імунітет, спочатку треба мати комфортний психоемоційний стан. До речі, кажуть, так багато психосоматичних проблем зараз налічується у людей, і чим далі, тим більше з'ясовується, що людина просто не займалася собою. Тобто, що це мається на увазі? Коли людина увесь час живе, наприклад, в стресовій ситуації, і їй дуже важко переключитися з того стресу, який був сьогодні, він такий яскравий, наприклад, на нормальний звичний ритм життя, на сон, наприклад, на просто на харчування. Тобто, справді, людина живе увесь час от в такому дуже серйозному стані. Так? Це важкий стан для організму. Він може цей організм просто знівечити і все. І ви тоді не зможете ні з чим боротися. Ну, якщо людина постійно живе в такому напруженому стані, всі резерви організму, вони тратяться на підтримання боєздатності організму в такому стані. І появлення якогось нового травмуючого фактору, воно, скоріше всього, серйозно порушить загальну систему організму. Як правило, люди і хворіють після перенесеного стресу, після там переохолодження, впливу якогось травмуючого фактору. А переохолодження? Ну, насправді, якщо людина з міцним імунітетом, от кажуть, міцний імунітет, ти не відчуєш переохолодження. Пройшло, трошки, може, якось, ну так, некомфортно, і все. А людина, в якої вже імунітет не на найвищому рівні, от та людина може захворіти. Ну, тут теж все відносно. Чи ні, так? Ну, це все воно так, але трішечки не так. І був такий великий фізіолог Селіє, який розробляв теорію стресу. І він вивчав дію холоду на організм. І в середньому, якщо людина піддається впливу холоду менше, ніж на 2 хвилини, короткочасно, нічого, крім підвищення загальних захисних імунних реакцій, це не визиває. А коли людина знаходиться в більш довгий час під дією цього травмуючого фактору, як правило, потім виникають захворювання. А які можуть бути захворювання? Ну, якщо людина, наприклад, ну, не знаю, економить, так, і погано отоплює свою будівлю, наприклад. Ні, ну, розумієте? Ну, не знаю, ну, я, наприклад. Всі ж люди різні, розумієте? І може комусь отоплювати квартиру не треба, є такі пацієнти, яким 16 градусів квартирі досить, а є такі, кому 25 мало. Тут реалізуються ті схильності, які є у людини. Допустимо, він схильний до перемерзання, чутливий до сирості, можливо, в його там в якісь з'являться проблеми з суглобами, можливо, у когось там нежить буде, у когось горло буде боліти, як правило, таке. А може, у кого буде кращий сон,
Навпаки, навіть може покращитись стан організму. Так, є такі люди, яких повинно бути тіло в теплі, а голова в холоді, і вони відмінно себе почувають і прекрасно сплять. Розумієте? Всі люди різні, треба не називати кожного пацієнта. Рекомендували контрастний душ дуже часто використовувати, для того, щоб опірність організму підвищувалася. От ви можете і до гарячого звикати, і до холодного, так? І усі резерви організму, вони нібито виходять назовні і можуть впоратися з будь-якими проблемами. А чи не добре було б зараз, наприклад, використовувати у боротьбі з ймовірним зараженням організму? Неможливо, але неможливо таку рекомендацію дати всім. Для деяких людей сама згадка про холодний душ є стресом. Їм уже погано, як іноді людина згадує про лимон, і вже слина тече. Якщо у людини є такий настрій, так без проблем. Але є нюанси. В східній медицині рекомендують жінкам ці контрастні душі починати з теплої води і закінчувати теплою водою. А чоловікам починати з холодної води і закінчувати холодною водою. Тому що різна енергетика і різна дія. От скільки нюансів є, звичайно. І треба ж знати, як краще буде для вас. І враховуючи теорію Сельє, я б, може, не рекомендував більше там одній хвилини чи двох хвилин приймати цей душ, ну, особливо холодний. Справді імуномодулюючі такі препарати, які зараз є у широкому доступі, люди можуть купити. Насправді, як вони впливають на організм і чи можуть вони покращити стан здоров'я? Ну, взагалі, вживання імуномодулюючих препаратів потрібно починати тільки після консультації з лікарем. Як правило, вони прописуються в конкретних імунологічних якихось станах дискомфортних, і саме люди не можуть їх підбирати. Взагалі, є якийсь запас міцності в організму. Якщо у вас не вистачає сил самостійно підтримувати таку інтенсивну імунологічну реакцію, то імуномодулятори, вони будуть при більш-менш довгому вживанні будуть сприяти більш швидкому розходуванню цього запасу. Тобто навпаки? Навпаки. Так? Вони можуть спустошити імунну систему, резерв. Бачите, дуже обережно треба ставитись, звичайно, до будь-яких препаратів. А якщо це робити, наприклад, за допомогою харчування? Збалансувати дієту. Прекрасно. Так? І ми можемо отримати непоганий результат. Що саме бажано би вживати зараз, от навесні, аби наш імунітет зміцнювався? Ну, взагалі, якщо ми маємо на увазі вірусні інфекції, то найкращим чинником захисту від вірусних інфекцій є вітамін С натурального походження і вітамін А. Ну, вітамін С, де він знаходиться? В апельсинах, яких уже немає, в ківі, в свіжій зелені, до речі, ну, от, в клюкві. До речі, кажуть, от квашена капуста, там дуже великий запас вітаміну С. Рівноцінний апельсинам. До речі, для підтримки постійного рівня, мінімального рівня вітаміну С, людині потрібно один великий апельсин. Це 80 міліграмів аскорбінової кислоти. Одну апельсинку на день? Великий. Один апельсин. Ну, не такий маленький, як мандаринка, а от, мабуть, єгипетський такий, грамів на 150. Це смачно. Так, якщо немає так. алергії, то це дуже приємно вживати. Так. Такий великий апельсин. Чи можна його довго вживати? Ну, от скільки? Так. Місяць, там, рік, а можна, два? Якщо, розумієте, все життя? Якщо організм людини відрегульований, якщо ви не їсте з цих апельсинів, вам просто їх не захочеться. Розумієте? Треба просто іноді себе слухати. У нас працюють куча контролерів. І організм завжди просигналізує, треба вам це чи не треба. Але бувають іноді патологічні потреби в організмі. Ну, це часто от у людей, які вже зловживають там палінням або спиртним. Це ж не є, в принципі... Ну, бажання, так? Ну, я маю на увазі потреба. Потреба, цукру, хочеться солодкого, там, і ще чого-небудь там. А чому так от такі потреби організм викликає? Насправді, йому, може, і не треба було б стільки солодкого, але ж хочеться. Ну, я вам, може, не медичною такою мовою розповім, а от скажу те, що я своїм пацієнтам розповідаю. От я їм кажу, ви знаєте, от в організмі кожної людини живе і здоров'я, і хвороба. І от хвороба, якщо вона починає трошки перемагати здоров'я, вона потребує якоїсь їжі для себе. Як правило, це оці патологічні потреби. Цукор, там, паління, спиртне, там, чіпси і ще що-небудь таке. І кажу, ви думаєте, кого ви годуєте в своєму організмі, здоров'я чи хворобу? І тоді люди починають задумуватись. Розумієте?
Ну, але ж хочеться солоденького завжди. Звичайно. А дієтологи зараз от в один голос просто кричать, що не можна, взагалі, бажано би відмовитись від цукру і не вживати ні тістечок, ні тортиків, ну, нічого солодкого, ні цукерок, і чай, і каву пити без цукру, так? І лише тоді ви зможете бути здоровими. Як без цукру жити? Ні, ну, в принципі, існує вуглеводна залежність. Як від спиртного, і від паління, і від наркотиків. Це своєрідний наркотик. І різко з його, ну, неможливо зіскочити. Угу. Тому треба потихеньку. Вживати може не цукор, а продукти, які містять натуральні там цукри. Мед? Це, ну, мед. От багато його з'їсти практично неможливо. Оце якісь там солодкі овочі, фрукти. От. Угу. Якщо ви ще зменшите вживання молока і дрожжевого хлібу, то це зменшить потребу і в цукрі. Я не знаю, чомусь так воно відбувається. Ці три продукти, вони це якби підтримують один одного. Починаєте їсти одне, хочеться іншого. Угу. От. Але ж молоко нібито добре, і дітям завжди рекомендували, а старшим людям кисломолочні продукти? Ну, те, що було 30, 50, 60 років тому, зараз все зовсім по-іншому. Раніше ніхто про лактозну і глютенову недостатність взагалі не розмовляв, а зараз уже в прайсі всіх практично більш-менш великих лабораторій є аналізи на виявлення лактозної і глютенової недостатності. Розумієте? Так. І що тоді? Як регулювати це все? Ну, якщо недостатність, ну, якщо в людини, наприклад, вона не сприймає, наприклад, молоко. Так? Ну, там є різні види недостатності. Якщо від двох батьків отримані гени, це гомозиготна називається недостатність лактозна, якщо від одного батька гетерозиготна. Ну, взагалі, якщо брати гомеопатичний підхід, можна... В мене такі пацієнти є, можна активізувати роботу тих ферментативних систем, які є, і прекрасно себе почувати на фоні вживання молочних продуктів. Але я своїм пацієнтам не рекомендую молоко в чистому вигляді вживати. Це молочно-кислі продукти, там сир, от, ряженка, йогурти. Угу. От, короткого сроку наприклад, зберігання. Каву з молоком, то... Ну, скільки ви там додавите? 30 мл? Ну, трошки, ну, так, нічого... але смачніше вже, з вершками, я не знаю. Ні, ну, не треба, ну, може, смачніше буде з вершками, але, ну, не треба, я думаю, тут такого фанатизму. Угу. Якщо ви щось прибираєте з раціону, треба чимось його замінити адекватно. Ось, це взагалі дуже гарне зауваження. Святе місто пусте не буває. От, і ви подумайте, чим ви це все заміните? Так, сир голландський, його треба їсти? Чи теж є якісь варіанти, коли... Треба помірно їсти, якщо він сир, не сирний продукт, із сої чи чого там, а якщо сир, будь ласка. Там багато білків, мікроелементів, дуже цінний харчовий продукт. Пане Леонід, а скажіть, будь ласка, от справді вірус, кажуть, він не обирає. Якщо вже ви захворіли і так сталося, що все вже... Ви захворіли, ви принесете додому і захворіють усі ваші родичі, так? І ті люди, з якими ви контактували. Чи можна якось себе захистити? Що зробити такого зараз кожен може, аби бути здоровішим і несприятливим до вірусів? Ну, різні віруси є. Є віруси, які ентерозахворювані. Ну, от зараз всі бояться ковід, так? Всі ж зараз, уся планета, вся на вухах. Вони всі бояться, люди. І всі, і ми з вами також, може, не те, що боїмося, але теж думаємо про те, щоб не захворіти. Ну, по-перше, треба нейтралізувати страх в своєму організмі. А страх нейтралізує розуміння. Треба все аналізувати, що відбувається. От. Якщо ви дасте відповіді на ті питання, які у вас, я думаю, що страх вас трошки покине. Угу. Так, це перше. Це добре, ми впоралися. Є елементарні санітарно-гігієнічні там заходи. Скупчення, дистанція, мити руки. Будь ласка. Це теж ми все зробили. Це ситуація, ну, не дуже вивчена. Є дуже багато людей, які інфіковані, але в них немає проявів цього захворювання. Можливо, організм справиться і без ніякої клінічної симптоматики. Взагалі, ця ситуація відносно нова і достеменно нічого не відомо.
Ну, добре, тому, якщо ми взагалі будемо говорити про ті віруси, які є у нашому світі, так, у нашому середовищі, і їх дуже багато, так. Кожного разу ми чуємо, чи той рік, чи інший, і так, 2-3 роки тому назад завжди були якісь спалахи. Так, ентеровірус і інша. Профілактика залежить від того шляху, яким передається цей вірус. Угу. Якщо це кишковий вірус, руки. Якщо це повітряно-крапельний, теж руки, теж виділення з носа, там, з рота, чхання, кашля, кашель, угу. Маски, дистанція. От, ну, вірус, як правило, вони не дуже довго живуть в навколишньому середовищі. Якщо ви спитали, в сім'ї таке стається, ну, як правило, люди ізолюються в окремій кімнаті. От їх там, мають свою чашку, свою ложку. Свою ложку, так, їм і, там передають і їжу, і нормально, я знаю, в мене є такі, якби, знайомі. Угу. А потім підтвердиться чи не підтвердиться, ну, видно буде. Але так. Всі будуть спокійні. Самоізоляція, все, в принципі, передбачено. Треба просто сісти, заспокоїтися, зробити декілька глибоких вдохів, і ви отримаєте рішення. Ну, насправді, ми почали з того, щоб наш імунітет якимось чином витримав усе, витримав усі навантаження, які можуть бути. І це стосується сьогоднішнього дня і завтрашнього, так? І того часу, коли можуть бути різні захворювання, а ваш імунітет буде настільки сильним, що витримає усе. Тож, хочеться отак загалом сказати нашим глядачам, що перше, що нам потрібно зробити, це заспокоїтись. Це наш нервовий стан, який повинен бути спокійним. Друге, це ви вже сказали, харчування, так? Що ще може бути? Фізична активність. Активність фізична. Ну, у нас же обмежене пересування парками там. Ну, розумієте, я так от сидів недавно думав, є величезна кількість покинутих дач. Угу. Можна просто піти і комусь безкоштовно допомогти привести трохи якийсь клаптик цього світу в гармонію, розумієте? Не всі люди цього... Город посапати, так? Город посапати, ага. В саду погуляти, в своєму, якщо є така. Немає, так от орендуйте дачу. Це все можливо. Небагато таких людей, які потребують активного руху. Так, потрібно всім рухатися мінімум 30-40 хвилин на добу. Це десь 5 кілометрів. Але мало хто ходить, я вам скажу. Угу. Зараз так. Деякі щасливі, сидячи вдома, виглядаючи у вікно. Ну, якщо ви боїтеся, а потреба в русі є, ну, відкривайте вікна. Можна там ходьба на місці, біг на місці, тренажери є своєрідні, без проблем. Все ну, це так. Вирішується. Трошки фантазії, і, в принципі, будь-яку проблему можна вирішити. Ну, от, знаєте, ви так трошки заспокоїли нас усіх. Я думаю, що насправді немає питань, які неможливо було б вирішити. Насправді вирішується усе. Так. Головне – це, що ми несемо в цей світ і наше бажання щось змінити. Так. Всі великі проблеми дуже просто вирішуються, але складний пошук вирішення цих і проблем. І головне, щоб цей пошук він був для нас підходящим, щоб ми знали, що він нам піде на користь. Я так сподіваюся, що люди почують вас сьогодні і зроблять висновки, і зроблять так, щоб бути здоровими. І сформують свій імунітет у правильному руслі, і їхній імунітет буде працювати не проти них, а лише за, і працювати так, щоб побороти будь-які інфекції, будь-які захворювання. І будемо над цим працювати. Тож я вам дуже дякую, що прийшли сьогодні до нашої студії. Ну, а ми з вами зустрінемось за декілька хвилин.